Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. У Кремлі намагаються мінімізувати ефект від повідомлень західних медіа, які підкреслюють, що у заколоті очільника Вагнеру Євгена Пригожина могли брати участь і високопоставлені російські військові. Видання «Нью-Йорк Таймс» говорить про групу російських військових, які могли бути задіяні у цьому безпрецедентному для путінського режиму заколоті силовиків. А видання «Нью-Йорк Таймс» навіть називає прізвище одного з тих генералів, які могли бути поінформовані про можливий заколот Пригожина. Звичайно ж, це генерал Сергій Суровикін, який завжди залишався улюбленцем очільника приватної воєнної компанії «Вагнер» і якого Пригожин активно лобіював на керівництво так званої спецоперації Володимира Путіна проти України, а потім наполягав, щоб саме Суровикін був людиною, що відповідала за зв'язок між Міністерством оборони Російської Федерації та приватною воєнною компанією «Вагнер». Звичайно, варто також нагадати, що саме Суровикін був єдиним російським військовим, який у відеозверненні звертався до вагнерівців із вимогою припинити свій заколот проти президента Російської Федерації Володимира Путіна. Ще одним генералом, однак не військовим, а пов'язаним із головним розвідувальним управлінням Генерального штабу Збройних сил Росії, який також звертався до вагнерівців, був генерал Алексєєв, заступник очільника ГРУ. В будь-якому разі можна говорити про те, що саме згадування прізвища Суровикіна у такому контексті говорить про те, що заколот Пригожина міг бути набагато більш серйозним випробуванням для російського політичного режиму, ніж це могло вважатися на момент початку дій очільника приватної воєнної компанії «Вагнер». У виданні Wall Street Journal стверджується, що головною метою заколоту Пригожина було захоплення у заручники своїх головних опонентів – міністра оборони Російської Федерації Сергія Шойгу та начальника Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації генерала Валерія Герасимова. Однак за кілька днів до заколоту про наміри Пригожина дізналися співробітники Федеральної служби безпеки Російської Федерації, і обидва чиновники змогли без жодних перешкод залишити Росію. Це відразу ж нівелювало план Пригожина, який змушений був діяти у цейтноті. Іншою проблемою для Пригожина стало те, що не виправдалося його сподівання щодо того, що під час так званого маршу справедливості, який мав налякати президента Росії Володимира Путіна і призвести до того, що той погодився б на умови Пригожина, до вагнерівців мали приєднатися військові частини і представники інших силових структур. Однак і армія, і інші силові структури виявили повну байдужість як до дій приватної воєнної компанії «Вагнер», так і до необхідності захищати режим президента Російської Федерації Володимира Путіна. Саме ця байдужість дозволила вагнерівцям дійти аж на 200 кілометрів відстані від російської столиці, однак разом із цим ця байдужість не дозволила їм збільшити свою чисельність за рахунок військовослужбовців, які могли б стати частиною цього наступу вагнерівців на російську столицю і налякати російського президента. В будь-якому разі тепер Кремль може виявитися перед непростим викликом. Мова йде не про саму ліквідацію Вагнеру. Очевидно, що рішення про це ухвалено, і те, що вагнерівці зараз відловлюють навіть у Сирії, говорить про готовність російського політичного керівництва замінити найманців на представників державних структур. І, звичайно ж, про бажання Путіна замінити Вагнер у ролі преторіанської гвардії, яка має захищати диктатора, на Росгвардію, очільник якої Золотов вже вихвалявся танками та іншим тяжким озброєнням, яке Росгвардія отримує невдовзі. Іншою, набагато більш серйозною проблемою, ніж заколот Пригожина і знищення його найманців, які з самого початку розглядалися Кремлем як звичайнісіньке гарматне м'ясо у війні проти України, є ймовірна участь
російських військових у цьому заколоті, і таким чином нелояльність цих військових до режиму на чолі із Володимиром Путіним. Адже нерідко ці військові очолюють фронтові частини, і хто тепер дасть гарантію російському президенту, що якась з цих частин після свого повернення з російсько-української війни не направить свої багнети на російське політичне керівництво. Якщо виявилося, що найманці Вагнеру можуть без будь-яких проблем подолати таку величезну відстань і взяти під свій контроль Ростов і навіть Воронеж, то що тоді зможе зробити велика російська військова частина? Кілька бригад, готових виступити за наказом своїх генералів проти Володимира Путіна або хоча б проти вищого керівництва Міністерства оборони Російської Федерації та Генерального штабу Росії. Адже є абсолютно очевидним, що єдності у російському воєнному командуванні немає, а ненависть до Федеральної служби безпеки Російської Федерації і до російського політичного керівництва є не тільки серед військових, але й серед широких верст російського населення, які із радістю сприймають популістичні гасла про те, що можна буде грабувати багатих і встановити у Росії так звану справедливість більшовицького характеру. Кремль, якщо Суровикін дійсно знав про заколот, але не поінформував про нього своє командування і працівників Федеральної служби безпеки Російської Федерації, має бути ухвалити рішення або провести чистку у військовому командуванні і, звичайно ж, відкликати Суровикіна з тих позицій, які він займає у війні Путіна проти України, або закрити очі на можливу причетність Суровикіна до заколоту найманців, маючи на увазі те, що бойових генералів, здатних продовжувати бойові дії проти української армії, у розпорядженні Путіна не так багато. Сам очільник російської держави нещодавно говорив про так званих паркетних генералів і був очевидно розчарований потенціалом власного військового керівництва. В цій ситуації навіть західна інформація про участь Суровикіна та інших у заколоті Пригожина висвітлює ту серйозну проблему, яка існує у російському політичному і воєнному керівництві. Брак довіри, брак взаємоповаги і очевидні кланові війни, які вже стали буденністю у час правління Володимира Путіна. До останнього часу Путін виступав своєрідним арбітром у цих кланових війнах, коли міг розсудити не тільки боротьбу між кримінальними кланами, але й боротьбу між різними силовими структурами, такими як Федеральна служба безпеки Російської Федерації, Служба зовнішньої розвідки, Головне розвідувальне управління Генерального штабу Збройних сил Росії і, звичайно ж, сама російська армія, Міністерство оборони. Однак тепер, після заколоту Пригожина, стає очевидним, що постарілий і переляканий Путін втрачає функцію арбітра настільки, що готовий просити про перемовини з покидьком з Вагнера білоруського диктатора Олександра Лукашенка. Все це може призвести до нестабільності і архаїчності російського режиму і до того, що різні кланові групи вже зараз будуть думати про те, хто може стати спадкоємцем російського диктатора після того, як Путін раптово зникне або з політичної сцени, або навіть з життя. Адже абсолютно очевидно, що в авторитарних країнах від диктаторів позбувається саме тому, що вони більше не можуть модерувати вічні кланові війни. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти, і на каналу Buy Me a Coffee. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемога і миру вам!